тернополян навчають, як захищати батьківщину. Військово-патріотичний вишкіл «Захистити свій дім» готує охочих обороняти рідний край. Заняття проводять кілька разів на тиждень в обласному центрі та у районах області. Десятки людей, які пройшли вишкіл наш, вже воюють. Десятки людей, що там на війні. І постійно хтось, когось ми споряджаємо і відправляємо. Це і в регулярних частинах і з'єднаннях є люди, і це є люди, які в добровольчі батальйони йдуть воювати. Дуже багато хлопців, які приїжджають на ротацію, примикають до нас і тренуються з нами. Це їм психологічно допомагає, чомусь новому вони навчаються, тому що за тих півроку дуже кваліфікований і такий хороший, якісний інструкторський склад підібрався в нас на вишколі «Захисти свій дім». Є вже поділ певний людей, які більш продвинуті, займаються вже більше, мають досвіду. Є такі середнячки, є люди взагалі, які там один, два, три рази позанімалися, вони взагалі мають якийсь початковий рівень.